1850 закарпатців опитали про готовність до змін у громадах краю. Респонденти віком від 14 до 35 років з різних населених пунктів краю пройшли анкетування на порталі «Допомога Закарпаття» та заповнили Google-форму. Проєкт реалізувала молодіжна рада при Закарпатській ОВА за її ж підтримки. Молодь сьогодні є рушієм змін і відіграє важливу роль у розвитку нашого краю, кожної територіальної громади та країни загалом. Тож ми, як молодіжна рада при Закарпатській ОВА, вирішили провести комплексне опитування, яке би охопило весь наш регіон, і дізнатися, що саме хвилює нашу молодь, які в неї є потреби чи проблеми, аби оперативно, спільно з органами місцевого самоврядування реагувати на ті виклики, які постають. Зосередились на головному – умовах для того, щоб молодь залишалася у громаді. Дослідили причини відтоку. Найбільш затребуваним серед усіх опитаних є простір, де молодь може проводити вільний час. Такий варіант обрали майже 1200 опитаних. Найбільша потреба в молодіжних просторах спостерігається в Чопській, Білківській, Івановецькій та Великолучківській громадах. Також високі показники у потребі спортивної інфраструктури переважають серед опитаних Чинодіївської, Колочавської та Великобичківської територіальних громад. Також аналізували готовність молоді до змін та бажання для цього діяти. Понад 1520 осіб, це близько 82%, хотіли покращення ситуації в молодіжній політиці в громаді, однак готові робити свій внесок 719. Інші ж сподіваються, що зміни робитиме хтось інший. 70% опитаних хоча б іноді цікавляться інформацією про події. 62% опитаних брали б участь чи навіть проводили б заходи. Це майже 1150 людей із 1850 респондентів. Найбільш затребуваним були культурно-розважальні заходи. Йдеться про аукціони, ярмарки, фестивалі, концерти. Такий варіант обрало 966 осіб. Також великий попит, майже 500 голосів на спортивні заходи. Інформаційне забезпечення – одна з передумов залучення молоді до розвитку громади. Проаналізували у дослідженні потреби молоді для створення ефективних молодіжних рад в регіоні. Найбільший попит зафіксували на повідомлення про впровадження молодіжних ініціатив та проєктів. Найбільше всього це було зафіксовано в громадах Середнянська, Дубівська та Великобичківська. Найменш зацікавлені відповідно до результатів опитування викликає це розвиток soft skills, це відзначили 179 осіб. Молодь цікавиться тим, де саме брати кошти на реалізацію їхніх проєктів, та також де брати інформацію про фахівців, яких можна залучати. Долучилися до проєкту 61 громада краю, крім Ставнинської, Великодобринської та Неліпинської. Левова частка серед респондентів – жінки. Найбільш активна – Мукачівська громада, а от пасе задніх – молодь у громадах Рахівщини. Врахували у опитуванні і думку внутрішньопереміщених осіб. Їх час 8%, зокрема з Донеччини, Луганщини та Херсонщини. Загалом дані, які ми отримали від вимушено переміщених осіб, це відповідає загальним результатам опитування. Молодь з-поміж ВПО зауважує, що в громадах найбільше не вистачає простору, де молодь може проводити свій вільний час. Якщо говорити про заходи, то 66% опитаних – це категорії, що наголошують на необхідності збільшення культурно-розважальних заходів, і вони найменше зацікавлені в тренінгах. Результати опитування презентували у вигляді посібника, який буде у нагоді органам місцевого самоврядування, громадським організаціям, молодіжним радам, учнівським та студентським самоврядуванням, неурядовим організаціям та іншим інституціям, дотичним до молоді. Розішлють його усім громадам Закарпаття, буде і у вільному доступі.